От закінчив ще одного ножа в стилі Ловелес. Тільки що повернувся ніж з гравіровки. Такий класичний ніж по Ловелесу. Сталь молібденова надія, тому що дуже гарно полірується. Дерево стабілізоване, корінь. Альпака, щось на зразок нашого мельхіору. От гравірований упор, також гравіровані стяжки. Ніж виконаний сталі товщиною 5 мм. Зведений клином в сторону кінчика і також в сторону задника. От такий чисто класичний ніж під замовлення. Довжина клинка 105, руків'я 115. Ось такий ножик.